От, отже, в нас починається запис. Дорогі друзі, дорогі наші шановні колеги і друзі, слухачі лекторію «Спадщина кримських татар», ми дуже раді розпочати нашу наступну лекцію сьогодні, яка називається «Перша анексія Криму 1783 року». І ми надзвичайно вдячні пану Богдану Короленку, кандидату історичних наук, співробітнику Інституту національної пам'яті України, який є фахівцем з цієї теми. Його наукові інтереси збігаються, і, власне, він багато на цю тему опрацьовував документів і писав. І через те ми раді, що пан Богдан з нами сьогодні представить нам лекцію, розповість нам про першу анексію Криму. Я дуже прошу усіх глядачів і слухачів вимикати ваші мікрофони, щоб не заважати лектору. І після лекції у вас буде час на запитання, коментарі, відгуки. А зараз прошу дуже пана Богдана до слова. Доброго вечора. Дякую за запрошення. Тема моєї, тобто лекція моя присвячена першій анексії Криму, тоді Кримського ханства, Росією, тоді Російською імперією. В 2006 році я захистив кандидатську дисертацію, присвячену цій темі. Тобто анексія Криму 1783 року була одним з розділів. І от на захисті, це було в січні 2006 року, один із членів вченої ради, де відбувався захист, переглядаючи, власне, автореферат дисертації, запитав, каже: пане Богдане, у вас розділ називається «Анексія Кримського ханства Російської імперії». А що це за термін, такий анексія? Я почав пояснювати, що це там насильницьке збройне приєднання території держави, іншої держави і так далі. І на що він відповів: ні, так можна ж було написати приєднання, бо цей термін мало кому відомий. То тепер, з 2014 року, ми всі знаємо, що таке анексія. Якраз в контексті Криму і якраз в контексті агресивних дій Російської Федерації, яка є спадкоємицею і Радянського Союзу, і, власне, Російської імперії. Моя лекція, зважаючи на часовий ліміт, буде більш такою оглядовою, тому що дуже важко пояснити всю передісторію анексії 1783 року, тому я зупинюся на таких найбільш важливих епізодах, сюжетах цього процесу. Тому що анексія 1783 року, вона має дуже багато спільного з анексією 2014 року. І саме тоді, там майже 2,5 століття тому, Росією були апробовані якраз всі ці алгоритми, процедури анексії, тобто захоплення території іншої держави. Ми можемо говорити про таку підготовку до анексії на рівні ідеології ще з часів московського царя Олексія Михайловича. От якраз при дворі Олексія Михайловича був такий, як тоді казали, вчений слов'янин Юрій Крижанич. І от він підготував таку собі записку про необхідність приєднання Криму. Вона пояснювалася тим, що проти кримських татар завжди знайдеться справедлива причина війни, оскільки, як писав Юрій Крижанич, ці народи постійно ображають Москву. Що малося на увазі? Малося на увазі, очевидно, ці походи за живим товаром і не тільки. Зрозуміло, що головною причиною була не помста за цю образу, а також політичні і економічні міркування, оскільки завоювання Криму дозволяло тодішньому московському царству, власне, розвивати торгівлю на Чорному морі, оскільки виходу до Чорного моря тоді Москва не мала.
Це було однією з причин також південного наступу Росії вже за часів Петра І. Але лише за Катерини II ці мрії Петра І, як писали дослідники, сучасники, вони якраз реалізувалися, і тоді вже Російська імперія захопила Кримське ханство. Дуже важливим епізодом, власне, відправною точкою до анексії Кримського ханства 1783 року стала російсько-турецька, одна з російсько-турецьких воєн, а саме війна 1768-1774 років. Вона проходила досить результативно і переможно для Російської імперії. Натомість Османська імперія, яка на той час вже була фактично в занепаді, Османська імперія програвала. І якраз ці воєнні перемоги, російські воєнні перемоги, дали змогу втілити ті настанови столітньої давнини Юрія Крижанича, який писав про необхідність завоювання Криму. Зокрема, в результаті перемог Румянцева в Молдавії Російській імперії вдалося відколоти від протекторату, від Османської імперії, Нгайської орди єдесанців, джамбулуків. Як завжди, Росія користувалася всім цим інструментарієм гібридної війни, про яку зараз всі кажуть. Так, це гібридна війна, досить такий модний термін, очевидно, який обґрунтований, має право на життя. Так от ця гібридна війна в реалізації Росії, вона з'явилася не в 2014 році, не в 20 столітті. Тобто весь цей інструментарій був опробований ще тоді. Тобто, крім воєнних перемог, велися сепаратні перемовини з представниками Кримського ханства, зокрема з Ногайськими ордами. Тобто Росія ніколи не шкодувала грошей на підкуп, на подарунки, як тоді писалося. От, наприклад, якщо взяти журнал Нікіти Паніна, це очільник дипломатичного відомства тодішньої Російської імперії, один з наближених до Єкатерини II. От там чітко все це виписується. І, власне, і настанови Катерини II були не шкодувати грошей, обіцянок посад, хороших місць на службі, нагород і так далі, і інших подарків, як тоді писали, от саме представникам, очільникам Ногайських орд. І, власне, це призвело до відповідного результату. По-друге, підготовка анексії, зрозуміло, що спиралася на воєнну могутність Російської імперії і, власне, армію. І так, в 1771 році до Криму вступила армія князя Долгорукова, який був командувачем цим Кримським корпусом. Власне, мета була схилити кримських татар, власне, провід Кримського ханства до укладення союзної угоди. Тому що Росія розуміла, що власне на той час Кримське ханство воно було під протекторатом Османської імперії, в васальній залежності Османської імперії, і для того, аби в подальшому легше анексувати і знову ж таки в майбутньому інкорпорувати цю державу, потрібно було надати їй незалежність. Знову ж таки, можемо проводити певні паралелі з 2014 роком, коли було проведено так званий референдум, на якому Автономна Республіка Крим була проголошена так званою незалежною державою, і вже як незалежна держава увійшла до складу Російської Федерації як один з суб'єктів Російської Федерації. Так ось, на
Долгорукового покладалося завдання укласти угоду з ханом. Але переговори тривали дуже важко. Кримський хан, очевидно, розуміючи перспективи і наслідки такого союзного договору, всіляко відмовлявся. І тоді росіяни вдалися до, знову ж таки, випробуваної тактики. Тобто це спалення поселень, знищення населення. Тобто, ну, про все це є документи, це в літературі відомо. І тоді зрозуміло, що кримські татари змушені були погодитися на укладення відповідно союзного договору. Це так званий Карасу-Базарський трактат, який було укладено 12 листопада 1772 року. Відповідно, проголошувався союз Кримського ханства з Російською імперією. Кримське ханство проголошувалося незалежною державою. Натомість, відповіддно до Російської імперії, Російська імперія отримувала контроль над портами Керчі і Нікала, а також їй було обіцяно бухту Ахтіар для будівництва в майбутньому там Чорноморського флоту. Насправді ця незалежність, проголошена Росією в 1772 році для Кримського ханства, зрозуміло, що вона не визнавалася ні Османською імперією, ні іншими державами. І, відповідно, війна ще тривала, але, знову ж таки, перебіг воєнних дій дозволяв Росії сподіватися на подальше поглинення Кримського ханства, подальше втягнення його в орбіту власних інтересів. І, відповідно, в 1774 році у липні було укладено відомий Кючук-Канарджийський мирний договір між Османською імперією і Російською імперією. Зрозуміло, що для Османської імперії це був вимушений крок, тому що вона програвала. Більше того, на початку 1774 року помер, відповідно, турецький султан, тому Османська імперія перебувала в такому досить складному і суспільно-політичному, і геополітичному становищі, тому вона була змушена піти на цю мирну угоду. І, відповідно, Кючук-Канарджийським мирним договором, статтею 3, проголошувалося, що Кримське ханство стає незалежною державою. Відповідно, проголошувалася незалежність Кримського ханства, зберігалася лише зверхність Османської імперії, тобто султана, в релігійному відношенні, тобто як відповідно зверхника кримських татар, як мусульман. Тобто це в такому релігійно-ідеологічному плані. Насправді, з 1774 року, попри те, що Кримське ханство було проголошено незалежною державою, воно поступово втрачає ознаки державності і поступово перетворюється на сателіта Російської імперії. Ну і якраз особливо період 1777-1783 років він позначений брутальним втручанням Російської імперії у справи Кримського ханства. Ми знаємо, що ставленником відповідно Російська імперія зробила ставку на Шагін-Гірея. Станом на 1774 рік, коли було укладено Кючук-Канарджийський мирний договір, він був Калгою. Тобто, ну, це людина, яка могла бути наступником, тобто на Кримському ханстві, наступником престолу. Тривалий час він перебував в Петербурзі, тобто він був представником Кримського ханства в Петербурзі, от якраз після 1774 року. Зрозуміло, що його там всіляко тією мовою обласкували і подарунками, власне, і грішми. Ну і таким чином це Шагін-Гірей ставав тим, власне, проросійським політиком. Очевидно, в нього були свої інтереси і свої інтенції. Деякі дослідники вважають, що він хотів модернізувати Кримське ханство, перетворити його на європейську державу за допомогою Росії, але ж зрозуміло, що в Росії були свої плани, які кардинально відрізнялися від інтенції кримського Шагін-Гірея.
Кримського Калги. Період 1777-1783 року позначений низкою повстань проти, власне, російської присутності в Криму, ну і відповідно проти ставленика росіян Шагін-Гірея. Знову ж таки, Російська імперія брутально втручається в внутрішні справи Кримського ханства, і фактично Шагін-Гірей перетворюється на маріонетку в російських руках. Ну, от яскравий приклад втручання Російської імперії у внутрішні справи Кримського ханства – це сумновідома депортація кримських християн 1778 року. Ну, вона досить відома, ця історія. В російській літературі, в радянській літературі, як правило, ця депортація 1778 року, вона трактувалася як такий добровільний вихід християн з метою уникнення переслідувань з боку кримських татар, відповідно на територію, яка в той час належала Російській імперії, це, власне, Азовська губернія. Хоча, якщо подивитися, наприклад, документи навіть Суворова, який, власне, на якого покладено було цю депортаційну акцію, то зрозуміло, що це так зване виведення християн, воно не було добровільним у, власне, повному розумінні цього слова. Тому що документи свідчать, що більшість християн не бажали переселятися до Азовської губернії. І яка мета була Російської імперії? Ну, було, очевидно, кілька цілей. Перша – це політична, тобто остаточно послабити владу Шагін-Гірея в Кримському ханстві. По-друге, це, зрозуміло, економічна, оскільки греки і вірмени, тобто кримські християни, вони були задіяні в економіці Кримського ханства. Більше того, значну, якщо не левову частку надходжень, якраз кримська скарбниця отримувала саме від кримських греків, оскільки вони займалися, тобто це і виноградарство, і особливо торгівля. Тобто це давало значні надходження до бюджету Кримського ханства. Російська імперія це розуміла, і відповідно одна з головних цілей була і економічно знекровити Кримське ханство, яке так вже було знекровлено численними воєнними сутичками, пов'язані, зокрема, з перебігом російсько-турецької війни 1768-74 років. Ну і була третя мета в Російської імперії, теж, очевидно, одна з головних, це якраз колонізувати Азовську губернію, власне, лояльним населенням. Ну, а кримські греки, зважаючи на те, що вони були християнами, вони були відповідно лояльними до Російської імперії. І, ну, також із огляду на те, що Катерина II проголошувала себе захисницею і православних, і, власне, всіх християн, які перебували на територіях європейських володінь Османської імперії. І от якраз ця депортація 1778 року показала, що, власне, Кримському ханству як державному утворенню, як незалежній державі, хоча, очевидно, вона була формально незалежною, з огляду на те, що я вже розповідав, залишилося існувати зовсім недовго. Ну і цьому сприяли, знову ж таки, як політика хана Шагін-Гірея, який прагнув модернізувати, європеїзувати Кримське ханство. Очевидно, що в нього це не вдалося, тому що, по-перше, це сприймалося досить недружньо з боку кримських татар, а з іншого боку, це накладало, знову ж таки, це збільшувало податки з кримських татар. Ну, от, зокрема, там введення бюрократичного апарату, розширення бюрократичного апарату, залучення до нього іноземців, зокрема росіян,
знову ж таки, це вимагало збільшення податків. Введення регулярної армії і охорони кримського хана знову ж таки збільшувало податки з кримських татар. Ну і була ще ідеологічна сторона цієї європеїзації кримського хана. Поступово він відходить, Шайгін Гірей, від власне традицій кримського хана як такого. Зокрема, він оточує себе іноземцями невірними, чого не було при попередніх ханах, всіх ханах Гіреях. Замість їздити верхи на коні, як це робили всі його попередники, він пересідає в карету на європейський кшталт. Більше того, він здається до нечуваного, він голить бороду. Ну, чого не було ніколи в його попередників кримських ханів. Спочатку кримські татари дивилися на це недовірливо, згодом з таким острахом, а потім, власне, вони розуміють, що справа розвивається якось дивно і небезпечно для кримського ханства. Спочатку вони, тобто представники знаті, намагалися якось переконати Шайгін-Гірея, що не варто відходити від вікових традицій і ханства, і ісламу, і так далі. Потім вони звернулися до кримського муфтія, який відповідно звернувся до кримського хана з проханням, що шанобливо ставитися до традицій Кримського ханства і очільників Кримського ханства, кримських ханів. І Шайгін-Гірей вдався до нечуваного, він наказав стратити муфтія. Це викликало заворушення, яке очолили його брати, кубанські намісники Батир і Аслан Гіреї. Повстання було придушено, відповідно, Російська імперія ввела свої війська на територію Кримського ханства, і повстання було придушене. Цікавий такий епізод. От я вже згадував про так званий референдум у 2014 році, яким Росія дуже хизувалася, що нібито це волевиявлення так званого кримського народу і так далі. Так ось в 1782 році, коли відбулося повстання Батира і Аслана Гіреїв, один з них навіть став на короткий час ханом. От представники уряду Османської імперії запропонували Російській імперії провести опитування серед кримських татар, кого вони хочуть бачити кримським ханом. Шайгін Гірея чи Батир Гірея, обраного в результаті цього повстання 1782 року, Росія відмовилась. Тобто Росія проводить референдуми лише тоді, коли вона впевнена в результаті і коли вона є організатором того референдуму. А інші референдуми Російська імперія не визнає. Таким чином, в 1782 році, власне, після придушення повстання, на кінець 1782 року вже були створені абсолютно всі умови для уже юридичної де юре анексії, приєднання Кримського ханства до Російської імперії. Відповідно, таке рішення вже визріло в російському уряді, і Потьомкін підготував записку о Кримі, подав її Катерині II. Він написав, що от зараз склалася найкраща пора, найкращий час для того, аби захопити Крим, оскільки в майбутньому, можливо, такої нагоди і не буде. Ну і варто також враховувати, що з часу придушення повстання Батира Аслана Гіреїв російські війська перебували в Криму. Ми вже знаємо, що і фортеці Керчі і Нікали їм належали, і відповідно станом на кінець 1782 року Кримське ханство було, власне, окуповано російськими військами. І тоді російський уряд звернувся до Шайгін-Гірея з тим, аби він відмовився від влади. Як привід було використано репресії, які проводив Шайгін-Гірей проти
власне, прихильників Батира і Аслана Гіреєв. Це були досить криваві розправи. І, відповідно, російський уряд через свого представника Лашкарьова звернувся до Шагін-Гірея з тим, аби він відмовився від влади. Було Шагін-Гірею пообіцяно 200 тисяч рублів щорічної пенсії, а також владу в одній з провінцій Персії. Ну, очевидно, що Шагін-Гірей, який розумів, що вся його влада тримається виключно на російських багнетах, він це зрозумів ще в 1782 році, коли під час повстання Батира Аслана Гіреїв на бік повстанців перейшла навіть його особиста гвардія. Тобто ця людина не користувалася жодним авторитетом серед кримських татар, навіть серед особистої гвардії, якій він, ну, власне, платив гроші, так, отримував їх. І таким чином Шагін-Гірей відмовився від престолу на користь Російської імперії. Тобто це така офіційна версія. Насправді ніякого документу, письмового документу, ну, принаймні, я про такий не знаю. Я так собі думаю, що якби такий документ, от, власне, зречення влади Шагін-Гіреєм на користь Катерини II і Російської імперії, якби такий документ існував, ну, в будь-якому випадку він був би використаний російськими пропагандистами вже давно. Я такого документу не бачив, я так підозрюю, що немає. Тобто це була усна домовленість, очевидно, можливо, Шагін-Гірею і пригрозили відповідними наслідками у разі його незгоди. І таким чином, станом на кінець 1782 року, всі приготування до анексії Кримського ханства були готові. Більше того, про це вже знали навіть представники європейських країн, посли в Петербурзі, тобто це вже було на слуху, всі про це знали. Ну і відповідно вже де юре вся ця операція з анексії, з приєднання, захоплення Кримського ханства до Російської імперії була оформлена відомим маніфестом 19 квітня, 8 квітня за старим стилем 1783 року. Це маніфест Катерини II, там дуже така цікава назва. Зараз я її зачитаю, яка показує, власне, ставлення Російської імперії до кримсько-татарської державності. Ось. О принятии полуострова Кримського, острова Тамана і всієї кубанської сторони під російською державою. Тобто ми бачимо, що навіть згадки про Кримське ханство як незалежну державу немає. Тобто це сприймалося виключно як територія. Знову ж таки, цікаве обґрунтування цього маніфесту, власне, цієї анексії. От в преамбулі документу вказувалося, що незалежність дарована ханству Російської імперії в результаті війни 1768-1774 років з Османської імперії не дала бажаного результату і ні для Російської імперії, яка сподівалася в незалежному Кримському ханстві отримати свого союзника, так само не дала вона бажаного результату для татарів, оскільки, цитую, «татара, преклоняяся по чужие внушения, тотчас стали действовать вопреки собственному благу от нас їм дарованому». Знову ж таки, як завжди це робить Росія, приводом для такої анексії стало нібито порушення умов Кічук-Канарджийського мирного договору турецькою стороною, а саме вторгнення турецького гарнізону на Тамань та оголошення його мешканців підданими турецького султана. Ну, заради справедливості потрібно сказати, що в 1782 році, як я вже згадував, на Тамані вибухнуло повстання, і російська армія його благополучно для російської армії придушила. Тобто звинувачувати Османську імперію в тому, що вона причина анексії, тобто її анексія була спровокована саме Османською імперією, ну, зрозуміло, це лише побажання Російської імперії, обґрунтування Російської імперії. Насправді цього не було, тому що, як я вже згадував, Османська імперія перебувала в вкрай важкій ситуації. Більше того,
на час повстання в 1782 році, я про це забув згадати, в Стамбулі сталася пожежа. Не безпідставно підозрювали російських шпигунів, тобто Росія завжди діяла гібридно, тільки тоді це не називалося гібридною війною. Тобто було зроблено підпал, вигоріло пів Стамбула. Стамбул був на межі соціального вибуху, тому що згоріло збіжжя і так далі, тому подібне. Зрозуміло, що Османській імперії було не до того, аби надати допомогу Батир-Гірею новообраному в результаті повстання антишагінівського кримському султану. Тобто це говорить про те, що Росія завжди діяла різними способами на різних фронтах, відповідно, і на геополітичному, і на, власне, воєнному плані, і в політичному, і в плані підкупу. До того ж, підкуповувалися і дипломати. Більше того, після того, коли було проголошено маніфест 1783 року, відповідно, своїм розкриптом Катерина II доручила Якову Булгакову, послу Російської імперії в Стамбулі, надати щедрі подарунки міністрам, турецьким міністрам, аби вони не противилися, власне, цьому приєднанню, анексії Криму 1783 року. І ще один цікавий момент, викладений в маніфесті. В маніфесті говорилося, що оце приєднання полуострова Крымского островотамана всей кубанской стороны, не меньше же и взамен и удовлетворение убытков наших решились мы взять под державу наш полуостров Кримський, остров Таман і всю кубанську сторону. Тобто не в останню чергу анексія 1783 року вона сприймалася така як воєнний трофей. То ми його завоювали, і про це навіть в маніфесті говорилося. Цікавою в контексті анексії 1783 року є от подальша доля кримського хана, останнього кримського хана Шагін-Гірея. Так, тобто це людина, завдяки якій, власне, це людина, яка сприяла анексії Кримського ханства Російською імперією. Зрозуміло, що сама того не бажаючи, тобто у нього були свої плани на побудову такої міні-Чорноморської імперії, але зрозуміло, що в Російській імперії були свої плани. Так от, після того, як Мавр зробив свою справу, тобто Шагін-Гірей, він став непотрібним Російській імперії, ні Катерині II. І зрозуміло, що ніякого престолу в одній з перській провінції він не отримав, тому що посилалося, що там несприятлива суспільно-політична ситуація, і, власне, ще немає вакантного престолу у вакантній провінції перській. Щоправда, гроші йому заплатили, але разом з цим Катерина II зажадала, аби він залишив територію Кримського ханства, оскільки перебування кримського хана сприяло таким невеликим заворушенням, оскільки зрозуміло, що кримські татари вони були дезорієнтовані. Тобто, можна уявити народ, який кілька століть жив під протекторатом Османської імперії, своїх одновірців. Тут в результаті 10 років міняється абсолютно все. І уклад життя, спричинений так званими європейськими реформами Шагіна-Гірея, і, власне, ті тривалі воєнні конфлікти, які відбувалися, в тому числі на території Кримського ханства. І оця так звана незалежність 1774-1783 року, і, власне, захоплення Російської імперії Кримського ханства, зрозуміло, що кримські татари були дезорієнтовані. Тобто вони знали, що є кримський хан Шагін-Гірей. Там же теж інша була справа, що він був поставлений на ханство за допомогою російських багнетів, але тим не менше вони сприймали його кримським ханом. І тут виявляється, що вже є інший володар над кримськими татарами – це Катерина II. Зрозуміло, що це сприяло різним заворушенням, в результаті чого кримський хан був там підступно захоплений, він сидів на Тамані в горах і
генерал Ігельстром, російський генерал, з яким він товаришував, він його якось там виманив. Потім він був відправлений до Таганрога, потім до Воронежа, потім він тривалий час сидів в Тулі. Власне, кілька років він сприймав це як заслання політичне. Він хотів зустрітися з Катериною II, аби все-таки визначитися з його подальшими політичними перспективами. Про це дізнався Потьомкін. Потьомкін дуже не любив Катерину, Шайгін-Гірея, і, власне, він заборонив приймати будь-яку кореспонденцію від Шайгіна-Гірея, і, власне, він перебував в Калузі в політичному засланні до кінця 1786 року. Для мене це трошки загадкова ця подія, я маю на увазі від'їзд Шайгін-Гірея до володінь турецького султана, до Османської імперії. От він просив про виїзд, починаючи там з кінця 1785 року. В 1786 році, наприкінці року, він отримав дозвіл від Катерини II на виїзд до Османської імперії. Для мене загадка, на що розраховував Шайгін-Гірей. Тобто він фактично зрадив Османську імперію, турецького султана, сприяючи анексії 1783 року. І після цього він хоче виїхати до Османської імперії. Зрештою, він виїхав до Османської імперії. Є цікаві документи про те, як він проїжджав українськими землями. Зокрема, він був в Глухові тоді за Новгород-Сіверське намісництво. Ці документи зберігаються в наших архівах. В 1787 році на початку він виїхав, і в середині 1787 року, влітку, за наказом турецького султана, він був страчений. Одні дослідники кажуть, що йому відрубали голову, але швидше за все його все-таки стратили за допомогою шовкового шнурка, оскільки він був представником Гіреї, це чингізиди, як ми знаємо, і відповідно турки поважали власне цю генеалогію Шайгін-Гірея і, власне, всіх гіреїв, тому що вони були чингізидами, швидше за все, що його просто задушили шовковим шнурком. І, власне, отак безславно закінчилося життя кримського хана Шайгін-Гірея. Після цього відразу ж було проведено кампанію з навернення кримських татар до присяги Катерині II і, власне, в її особі всьому імператорському російському дому. Цікавий факт такий. Присягу приймав Потьомкін із Суворовим на скелі Аккая. Це 3 кілометри від теперішнього Білогірська, а насправді ми знаємо, що історична назва Білогірська Карасу-Базар. От якраз за легендою з цієї скелі кримські татари скидали руських бранців. Ну, зрозуміло, що ця легенда, вона абсолютно логічна, тому що піти на материкову Україну, взяти бранців, щоб потім скинути їх із скелі, коли їх можна було вигідно продати на невільничому ринку в Кафі чи в Стамбулі, зрозуміло, що це просто маячня, але тим не менше, так символічно це було обставлено. Після того, як було прийнято присягу від кримських татар, сам текст присяги, він був такий не зовсім прийнятний для кримських татар, оскільки вони мали присягати невірні, оскільки Катерина II була християнкою, вони були відповідно мусульманами. Більше того, в тексті присяги були відповідні слова про те, що вони мають доносити російській адміністрації про всі відомі їм чутки, будь-яку інформацію про те, що, наприклад, проти Катерини II зріє якийсь заколот або заворушення і так далі. Після приведення, до речі, ті, хто відмовлялися присягнути Катерині II, мали негайно залишити територію і Кримського ханства, і, відповідно, Російської імперії. Після проведення присяги
було створено так званий Кримський Симський уряд, який очолював Мегмедша Бей Ширинський. Ширини це були наймогутнішим родом в Кримському ханстві. Більше того, лише вони могли видавати своїх доньок за представників чингізидів, тобто гіреїв, і в деяких гілках генеалогічних вони також мали прізвисько гіреї. Очевидно, що от створенням цього Кримського земського уряду Російська імперія прагнула показати, що весь той уклад, який формувався впродовж століть з часу утворення Кримського ханства, все це буде збережено. Але насправді Кримський уряд він проіснував менше року, оскільки в 1784 році у лютому було утворено Таврійську область, відповідно Таврійське обласне правління. Відповідно, відразу ж ця територія колишнього Кримського ханства, отримала відповідну і символіку. Символіка знову ж таки апелювала до спадщини православної, християнської, тобто, що в Криму була ця купіль православ'я, про яку говорить Путін, тобто він не дарма це говорить, тому що і в 1784 році, коли було анексовано Крим, відповідно, була впроваджена нова символіка. Тобто Російська імперія маркувала новозавойовану територію, власне, своїми символами. Було утворено, відповідно, Таврійське правління. Кримська еліта, та, яка присягнула на вірність Російській імперії, отримала згодом привілеї російського дворянства. Таким чином, Російська імперія знову ж таки прагнула залучити на свій бік, відповідно створити соціальну опору в новозавойованому краї, от якраз представників еліти. Хоча значна частина кримської еліти, вона емігрувала до Османської імперії, і от якраз після 1783 року, це ще один із наслідків анексії, відбувається декілька хвиль еміграції кримських татар до Османської імперії. Стосовно кількісних параметрів важко сказати, тому що є різні дані в історичній літературі, тобто вони варіюються десь від 100 тисяч, деякі дослідники кажуть 150, деякі 300. Я думаю, що 300 тисяч – це цифра завищення, оскільки станом на 1783 рік в результаті демографічних проблем, пов'язаних з війною російсько-турецькою 1768-74 року, потім далі період поступового поглинання Російської імперії Кримського ханства з 1774 року. Я думаю, що Кримське ханство, чисельність кримських татар налічувала, власне, коли ми говоримо про півострів, тому що Кримське ханство, воно ж простягалося також на материк. От всі ці орди, про які я говорю, Єдисанська, Джамбулуцька і так далі, це ж материкова теперішня Україна. Так от, за моїми оцінками, порядка 120, десь 150 тисяч кримських татар емігрувало, починаючи з 1783 до 1796 року, от якраз до смерті Катерини II, тому що після смерті Катерини II там відбулися деякі зміни, але вони більше стосувалися адміністративно-територіального поділу і так далі, тобто, власне, не імперської політики як такої. Тобто це еміграція кримських татар. Друге, про що варто згадати, це демографічна політика Російської імперії в Криму. Один із напрямків – це еміграція. Часто еміграція стимулювалася російською владою, особливо це стосувалося Південнобережного Криму, оскільки Російська імперія
розглядала завоювання Криму лише як підготовчий етап до завоювання, до повалення власне Османської імперії, до розвалу Османської імперії. Всі ми напевно знаємо, чи хто певно чули про так званий грецький проект. Грецький проект Російської імперії, який передбачав повалення Османської імперії і відновлення на уламках її європейських володінь грецької держави. Планувалося, що власне цю відновлену грецьку державу очолить представник російського імператорського двору. Ним мав стати онук Єкатерини II Константин. До речі, ім'я він теж отримав символічно під текстом, оскільки останнім імператором візантійським був Костянтин XI, і відповідно існувало пророцтво, що грецьку державу, Візантійську імперію відновлять при імператорі Константині. Відповідно, Єкатерина II своєму внуку дала таке ім'я Константин, і планувалося, що цей Константин він очолить відновлену грецьку державу. Так от, завоювання Криму в 1783 році розглядалося Російською імперією як один з кроків на шляху до завоювання Османської імперії. І от, забігаючи трошки наперед, в 1787 році Катерина II здійснила так звану путешествие в полуденний край Росії. Тобто з Петербургу через Україну в 1787 році вона прибула до власне новозавойованого Криму. Там вона зустрічалася зокрема з австрійським імператором, і на Арці в Севастополі було викарбовано дорога на Константинополь. Власне, таким чином Російська імперія, Катерина II, натякала на те, що Крим – це лише створення плацдарму для подальшого наступу на володіння Османської імперії. І турки сильно занепокоїлися цим, і це призвело відразу після завершення цієї подорожі Катерини II до Криму. Османська імперія оголосила Росії війну, тобто це вже наступна війна 1787-1791 років. Тобто Османська імперія всерйоз сприймала цей так званий грецький проект Російської імперії. Далі, коли ми говоримо про політику Російської імперії в анексованому Криму, ну варто також декілька слів сказати про колонізаційну політику. Зрозуміло, що Російська імперія не сприймала кримських татар як лояльне населення. Тобто, ну, зважаючи на понад 300-літню спільну історію, і політичну, і найголовніше культурно-релігійну кримських татар і, відповідно, Османської імперії, Російська імперія не сприймала кримських татар як лояльне населення. Відповідно, Кримський півострів Крим мав бути заселений лояльним населенням. Тобто, це яке лояльне населення? Ну, зокрема, це українське населення, оскільки материкова Україна географічно була найближчою для колонізаційних процесів в Криму. Це населення, власне, з російських губерній, і це іноземці. Коли ми говоримо про іноземців, то першими іноземцями, колоністами Криму стали так звані арнаути. Тобто це були греки і албанці, вихідці із європейських володінь Османської імперії, тобто колишньої Греції. Вони були запрошені на службу під час російсько-турецької війни 1768-74 років, були запрошені на російську службу. За це вони, відповідно, отримали там низку привілеїв, зокрема, право поселитися в Криму. І, відповідно, кримські татари їх називали арнаутами, оскільки арнаут – це, власне, етнонім албанців.
Так кримські татари називали албанців. І, власне, цими першими іноземцями, колоністами в Криму стали ці арнаути. Російська імперія всіляко сприяла їхньому поселенню в Криму, вони отримали низку пільг, зокрема податкових пільг, було створено військо арнаутське, грецьке військо. Більше того, коли Катерина відвідувала в 1787 році Крим, то її зустрічала, крім іншого, от, власне, був грецький батальйон, яким командував Георгій Чапоній, і була сформована так звана Амазонська рота. Тобто, знову ж таки, відсил такий до історії краю, до Амазонок. І, власне, що Амазонки тепер вже служать Катерині II, яка є християнкою. Тобто цього символізму дуже багато в процесах, пов'язаних з анексією Криму 1783 року. Потім з'являються інші іноземці. Ну, коли, наприклад, ми говоримо про німців, ну вони вже з'являються трошки пізніше, на початку 19 століття, тобто це тема для іншої розмови. Але, от, власне, ці колонізаційні проекти, серед таких колонізаційних проєктів було дуже багато, ну, як би зараз сказали, скандальних проєктів. Ну, от, наприклад, Потьомкіна вмовили поселити в Криму, наприклад, англійських каторжан. Про це писав Воронцов, посол в Англії, російський посол в Лондоні, писав Безбородьку, що це ганебний для Росії проект. Потім планували навіть надати Балаклаву Мальтійському ордену. Тобто, я до чого це веду? Що Кримський півострів, він був таким полігоном соціально-політичних, якихось геополітичних перетворень, різноманітних проєктів і прожектів. Земля надавалася іноземцям, інколи Потьомкін просто писав, що надать землі, де захоче умовний новий власник і скільки захоче. Тобто навіть не вказувалося. Це призводило до того, що роздавалася земля, яка належала, наприклад, кримським татарам. Знову ж таки, це приводило до обезземелення кримських татар, що в свою чергу було одним з рушійних сил, власне, оцієї еміграції. Тобто, коли ми говоримо про еміграцію, то були як, власне, такі культурно-ідеологічні причини, ну, от, наприклад, пов'язані з небажанням кримських татар підкорятися, власне, перебувати під владою не правовірного володаря, а, власне, християнського володаря, більше того, володарки Катерини II. Так само були економічні причини, тобто обезземелення, жалюгідне існування, забирали майно, забирали землю. Крім того, в перші роки після 1783 року потрібно розуміти, що Крим просто був окупований російськими військами різними. Це були і донські козаки, і, власне, регулярні російські формування, і місцеве населення серйозно потерпало. Знову ж таки, в Кримському архіві, в архіві Державному архіві Автономної Республіки Крим, ну, чимало документів, власне, того часу, в яких висвітлюється, власне, ця ситуація, перепрошую, ситуація безправ'я, в яку потрапили кримські татари після анексії 1783 року. Було багато прохань, скарг, надії влади, особливо надії арнаутів, оскільки ті були християнами. Вони не любили кримських татар, оскільки вважали їх союзниками турків, під владою яких вони були, очевидно, десь там натерпілися якихось утисків, і, відповідно, всю цю свою злобу на турків вони виливали безпосередньо на кримських татар, і, відповідно, дуже багато скарг, я сам їх читав, де
вказується про всі ці розбої і донських козаків, і арнаутів, які там відбирали майно, вбивали, гвалтували, забирали жінок татарських. Але місцева влада не могла з цим нічого зробити. Більше того, місцеві урядники навіть боялися з'являтися у місцях, які контролювалися цими арнаутами. Тобто ця проблема арнаутів, вона була досить серйозною. І знову ж таки, коли ми проводимо певні паралелі, зрозуміло, що не буває 100% аналогій, навіть 50% аналогій, але ми можемо проводити певні паралелі. От, наприклад, з так званою Кримською самообороною. Ми знаємо про її роль в анексії, в окупації Автономної Республіки Крим Росією в 2014 році. От такою Кримською самообороною починаючи там з 1775 року, коли вони були поселені в Криму, і, власне, до кінця 18 століття були так звані арнаути, від яких кримські татари дуже потерпали. Ну і знову ж таки це все висвітлюється у документах. Ну, якщо коротко, то в принципі у мене все. Будуть питання, відповім. Тим більше я дивлюся, я вже годину майже забрав. Дуже дякую. Дуже дякую, пане Богдане. Дуже цікаво було вас слухати, і я не хотіла вас ні зупиняти, ні якось давати знати, що трошки більше часу перебрали. Я думаю, що це з цим якраз все гаразд. Я прошу нашу аудиторію, якщо є в когось запитання, то прошу реагувати, піднімати руки або писати нам щось, але краще, звичайно, якщо ви піднімете руку і своє запитання висловите. Тут нам в чаті пишуть, дякують кілька людей, дякують за дуже цікаву лекцію. А я тим часом, поки ще інші люди думають, я хочу вас, пане Богдане, запитати ось що. Коли частина еліт кримськотатарських відмовлялася природно присягати, так, імператриці, і коли були щодо них утиски характеру там і економічного, і ідеологічного, чи були також спроби насильницької християнізації? Чи зафіксовані в документах, чи наскільки ці процеси, якщо були, то які масштаби були цих процесів? Дякую. Випадки навернення в християнство були, але вони не були масовими. Ну, один з таких прикладів – це колишній кримський татарин Якуб Ага, тобто він був чиновником при Шагінгіреї, і потім він в документах фігурує вже як вихрест Якуб Рудзевич. Тобто він там допомагав в налагодженні, власне, на першому етапі цієї російської адміністрації в Криму стосовно навернення в християнство пересічних кримських татар. Таких випадків, про такі випадки мені невідомо. Я, наприклад, читав в джерелах рапорт одного з урядників в'язниці в тодішньому Херсоні. От якраз там утримувалися військовополонені кримські татари, які брали участь на боці турецької армії у війні 1787-91 років, тобто уже після анексії. І от він там рапортував, що випадків переходу кримських татар в християнство немає. Тобто це документи. Можливо, були, але це були поодинокі. Ну, взагалі, кримські татари казали, що їхня релігія гарна, нічим не гірша за християнство, тому немає потреби переходити. Ну, зрозуміло, тут ще потрібно зважати на менталітет кримських татар. Тому ось так. Були поодинокі, але вони були спричинені, власне, певними такими кон'юнктурними міркуваннями. От коли я говорив про присяжну кампанію, то деякі, наприклад, представники кримської еліти, мурзи, казали, що от спочатку вони хочуть отримати чин капітанський, а потім і присягу приймемо.
Тобто це теж є в документах зафіксовано. Тобто, ну як завжди, люди як люди. Тобто, хтось із релігійних політичних міркувань емігрував, не бажав залишатися під владою Російської імперії. Хтось пробував, намагався знайти можливості, які давала анексія 1783 року, тому що отримували різні привілеї, посади в місцевій адміністрації, там перспективи якогось кар'єрного зростання. Ми ж знаємо багато нащадків, власне, татар, які, наприклад, ті самі Карамзіни, Булгакови і так далі. Тобто, це ж все, власне, з татар, хтось із казанських татар, хтось із кримських татар. Тобто, це люди, предки яких перейшли на службу до Російської імперії, отримали відповідно хороші перспективи і дивіденди. Тому такі випадки були, але ми не можемо говорити, що це було масово. Ні, це не було масово. Ясно, дякую. У нас є запитання від аудиторії. Прошу дуже, пані Марія Кушнарьова. Вімкніть свій мікрофон. Добрий день, чути мене? Добрий день. В мене питання, воно якби з двох частин. Перше питання. Якщо можна, стисло, звичайно, можливо, етнічний склад населення Криму от перед 783 роком. Ну, крім кримських татар і от греків і вірмен, про яких ви сказали. Власне, основну масу складали кримські татари, тому що в 1778 році більше 30 тисяч, за деякими даними, там близько 31, за іншими даними, близько 33 тисяч кримських християн були депортовані до Азовської губернії. Тобто там ще були, безумовно, караїми і кримчаки, але вони не складали якоїсь досить відчутної частки в населенні Кримського ханства. Це коли ми говоримо безпосередньо про Крим як півострів. Тому що були ще Ногаї, які жили, це степовий Крим, і далі туди материкова Україна. Який відсоток, мені зараз важко сказати, я спеціально цим не займався, але коли ми говоримо про Кримський, власне, півострів, то після 1778 року переважна частка в етнічному плані – це, власне, кримські татари. Тоді ще питання. Скажіть, будь ласка, взагалі от українці там простежуються в цей період? Знову ж таки, українці з'являються досить, не можемо сказати, що масово, але досить відчутно. Це вже, власне, після 1783 року, що було пов'язано безпосередньо з реалізацією колонізаційної політики Російської імперії. І тут ми в документах дуже багато знаходимо, власне, десь і пишуть, що українці, наприклад, з Новгород-Сіверського намісництва там кілька родин переселилося, чи кілька десятків родин. Це, як правило, там прізвище, наприклад, Іваненко. Або багато фігурує під назвою поляків. Це було пов'язано, власне, з тими поділами Речі Посполитої, і якраз в результаті другого і третього останнього поділу Речі Посполитої, відповідно, чимало українців переселялися до Криму, тому що там були і податкові пільги, надавалася земля. Більша частина, зрозуміло, це, так би мовити, Таврія в ширшому розумінні, але в Криму також багато. І, відповідно, в документах вони фігурують як поляки, але коли подивитися документи, прізвища на Енко, на Ів, Григорів і так далі. Тобто українці, якщо ми, наприклад, візьмемо структуру адміністративного апарату Таврійської області, починаючи там з 1783 року, то українці складали порядка 33-35% частки. Тобто це була найбільша частка. Далі йшли греки і потім йшли, власне, кримські татари. Тобто українці, давайте будемо говорити відверто, що один з ідеологів анексії Кримського ханства був Олександр Безбородько.
І його твір, це відоме розсуждення одного російського патріота о бывших с татарами войнах і способах к прекращению он их навсегда. Ну, там цілий трактат. Там вся історія відносин кримських татар з українцями, ну, і там ширше, там, умовно, з Російською імперією. Тому українці там були досить суттєво представлені. Знову ж таки, якщо ми беремо глибше, наприклад, часи Кримського ханства, ми всі знаємо, що бранці з України вони складали основну частину оцього товару невільниками. Ми знаємо про так званих тумів. Тобто це ті люди, тобто дівчата, які виходили заміж за кримських татар, от їх називали тумами. Якось кількісно відстежити їх кількість, зрозуміло, що ми не можемо. Але, наприклад, за підрахунками українських істориків, за 2 століття до Криму було вивезено, власне, ясиру, там порядка до 2 мільйонів. Тобто, зрозуміло, що частина там лишалася. Зрозуміло, що Крим в даному випадку це був таким транзитною точкою, оскільки основна маса йшла на ринки Стамбулу. Тобто в Кафі їх купували турки і далі в Стамбулі перепродували. Зрозуміло, що частина якась, кількісно якась частина лишалася. Ми знаємо ті легенди про Сірка, який пішов визволять, і визволили, а частина не хотіла повертатися, тому що вона вже стала частиною, власне, того кримського соціуму. Ну і нібито там вони були страчені і так далі. Тобто, навіть в фольклорі це відбилося. Кількісно говорити, зрозуміло, про це важко. Але, коли ми подивимося на сучасних кримських татар, то ми бачимо, що це європоїди. І, очевидно, там є якась і доля української крові, але це все генетика, а я історик. Ясно. Щиро дякую вам дуже за Прошу. цікаву лекцію і за відповіді. Дякую дуже. Дякую. І ми ще маємо одне запитання у чаті. Дякую за цікаву лекцію. Чи відомо вам, чи ті кримські татари, що емігрували до Османської імперії, зберегли свою ідентичність, чи асимілювалися? Якщо зберегли ідентичність, то чи збереглися якісь письмові пам'ятки про їх життя в Османській імперії? Питання цікаве. Я спеціально цим не займався, але можу сказати статистику. Станом на початок ХХ століття, за різними даними, в Османській імперії тодішній, яка ще не стала республікою, налічувалося порядка, за різними оцінками, до 2 мільйонів. Станом на тепер, от нащадків тих кримських татар, власне, кримсько-татарська діаспора в сучасній Туреччині, за оцінками деяких істориків, складає до 5 мільйонів. Зрозуміло, що очевидно 5 мільйонів – це суттєва сила, і вони досить репрезентативно представлені в і урядових структурах Турецької Республіки і так далі. Але це є дослідження, але я цим не займався. Тобто це чимала діаспора. Власне, кримсько-татарська діаспора, вона в рази перевищує кількість на тепер кримсько-татарського народу в межах України. Дуже дякую. Дуже дякуємо пану Богдану за цікаву лекцію. І тут іще з'явилося одне питання наостанок. Уже, давайте це буде останнє. Яка подальша доля арнаутів у Криму? У моєї родині є прізвище Арнаутлар. До речі, прізвище Арнаут досить поширене. Досить поширене в Україні. Наприклад, і не тільки прізвище. Ми знаємо пшениця, так звана арнаутка. От, власне, це теж пов'язано. Це теж пов'язано з прибуттям тих греків і албанців. Як зараз вони себе ідентифікують, мені важко сказати, тому що, знову ж таки, це спеціальне дослідження. Але те, що їх чимало, навіть якщо забити прізвище там Арнаут, це досить багато людей.
Але ж не всі греки і албанці мали прізвище Арнаут. Тобто Арнаут це вже як від етноніму. Наприклад, чимало грецьких прізвищ це якраз знову ж таки із тих колоністів. Тому що не всі ж арнаути були воєнізованими формуваннями. Зрозуміло, що вони, як правило, переїжджали з родинами. І, відповідно, чоловіки воювали в Балаклавському полку чи в грецькому полку, а відповідно дружини і діти займалися своїми справами. І, відповідно, це грецькі прізвища. І тому чимало. Я думаю, що чимало. Навіть зважаючи на те, що в Балаклавському полку, він називався і полк, і батальйон, в різні часи там було від 800 до кількох тисяч людей. Амазонська оця рота, очевидно, туди найкращих амазонок вибирали, вона налічувала 100. Тобто навіть це вже кілька тисяч. Станом на 19 століття. Зрозуміло, що їхніх нащадків більше. Але навіть прізвище Арнаут – це яскраве свідчення, власне, отих вихідців з європейських володінь Османської імперії, які перейшли на службу до Російської імперії, отримали відповідно там землю і так далі. І, власне, розпочали от такий кримський, український етап свого родоводу, свого життя. Ясно. Я від імені всієї нашої аудиторії хочу подякувати пану Богдану за цікаву лекцію. Хочу подякувати нашим слухачам і глядачам за те, що ви приходите до нас слухати науковців.